Отже, 14 серпня у Дніпрі розпочалася кампанія під умовною назвою «Смерть маршруткам». Один із катів, а можливо й головний кат, сьогодні у нашій студії – Іван Васючков, завідуючий сектору контролю та моніторингу договорних зобов'язань Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Будемо розпитувати його про деталі та перші результати інвентаризації маршрутних таксі у нашому місті. Доброго вечора нашому гостю. Дуже цікава тема. Моя одна з найулюбленіших в лапках, така проблемна тема для Дніпра. Отже, це інвентаризація перед транспортною реформою, яку оголосив Лисенко. Саме так? Так, саме так. Тобто це не просто перевірка рейди, які були раніше, коли перевіряли, я не знаю, перевіряли дуже багато, результатів ніколи не бачила. Це інше, це підготовка, так? Це зовсім не перевірка, це спроба з'ясувати, в якому стані знаходиться об'єктивно наш транспорт зараз у місті Дніпро, та спроба зрозуміти, що які кроки нам треба буде робити по кожному з маршрутів для того, щоб вивести якість перевезень на наступний, на найбільш такий умовно, який буде зручним для людей рівень. Людський рівень, так. А Лисенко казав, що взагалі планують маршрутки прибрати з міста. Це можливо? Можливо перевести все це на автобуси першого класу, тобто великовмісні транспортні засоби. Це практика, яка існує майже у всіх країнах Західної Європи, Центральної Європи. Тобто це не є проблема. Коли скептики кажуть, що у нас спринтери завжди будуть, це не так. Тобто ми можемо розраховувати на те, що майже всі маршрути міста будуть обслуговуватися автобусами великої місткості. І це, ну, за скільки років це можливо? За скільки, щоб це стало можливо. Ну, планово ми розраховуємо, що на це піде 2 роки, але розуміємо, що може нам потреба буде ще у десь півроку. Тобто будемо дивитися по динаміці. Давайте так про цифри. Скільки перевізників сьогодні, зараз і що ми маємо? Скільки маршрутів, перевізників? Зараз у нас в місті працює 19 перевізників. Вони використовують більше ніж 1300 транспортних засобів у місті Дніпро, але це на літній період, тобто коли відпустки людей. Скорочується. Це кількість маршрутних транспортних засобів. В вересні вже вийде десь близько 1500 транспортних засобів. Тобто на 200-300 їх збільшиться кількість. І саме для того, щоб зрозуміти... 19, 1300 і скільки маршрутів? Маршрутів 121, але деякі з них не обслуговуються по місту. Так. Або обслуговуються однією-двома машинами. Так, наприклад, 116 маршрут, він обслуговується виключно однією машиною в годину у час пік. Тому, ну, так, близько 117-118, які постійно обслуговуються. Скільки ви оглянули станом на зараз? Що можете сказати? Який об'єм? Станом на зараз ми перевірили вже більше, ніж половину транспортних засобів, які улітку обслуговують. Тобто десь 700-800? Близько 650-700 машин. Я зараз точну цифру не можу сказати, тому що я до вас на ефір прийшов саме з перевірок. Ми сьогодні перевірили більше, ніж 70 транспортних засобів. Тому точну цифру зараз важко сказати. Умовно нижче середнього, значно нижче, ніж той рівень, який хотілося б для того, щоб у нас був у місті Дніпро, і нижче середнього, який маємо собі дозволити. Тобто і технічний стан у багатьох транспортних засобів незадовільнений, і санітарний стан. От зараз ми бачимо, що літом дуже брудні, дуже пильні сидіння у більшості транспортних засобів. Не тільки літом, вони завжди такі. Так, тому що мало хто прибирає, але є виключення, тобто є перевізники, які слідкують за своїми салонами. Тобто казати огульно про те, що усі, це буде неправильно, тому що є ті маршрути, які обслуговуються. Є там, де сидіння не з тканини і не так видно, що вони грязні. Подивіться на зовнішній вигляд, вони завжди брудні. Брудні, так. Я не бачила там дуже. Саме тому міська влада пропонує всім перевізникам перейти від власної уборки у транспортних засобів до якоїсь клінінгової компанії, яка буде постійно. Вам вже про збитки будуть розповідати. Ну, це зрозуміло, але це не досить, не такі багато, не дуже багато коштує для перевізників. Тобто я впевнений, що вони можуть собі дозволити знайти якісь там 100-200 гривень на день, щоб помити транспортні засоби. Тобто ви перевіряєте технічний стан. Давайте ще раз по пунктах, що ви перевіряєте в рамках вашої інвентаризації? Оглядаєте? В рамках інвентаризації ми виробили таку таблицю, яка зараз є у вільному доступі. Тобто кожен мешканець міста Дніпро може зайти, подивитись, що зараз вже перевірено, за якими критеріями це перевіряється. Основні показники – це рік випуску, це екологічність, це пасажиромісткість і далі вже там близько 3
балів йде за технічний та санітарно-гігієнічний стан. Тобто це відкриває люки, що мають відкриватися будь-яким пасажирам. Кондиціонер не йдеться. Кондиціонер – це окрема тема. Тобто у нас в місті зараз ми побачили десь близько 10 автобусів, в яких є кондиціонер, які при нас вмикали. Щасливі пасажири, що їздять. Я ніколи але, не але ви знаєте, буквально сьогодні ми з двох машин зняли бали за кондиціонер, тому що коли ми повторно вже перевірили ці автобуси, з'ясували, що водії не вмикають кондиціонер під час обслуговування пасажирів. Тобто для нас їх включили, так, а потім їх просто не вмикають. Тому ми, нічого не кажучи, просто викреслили ці бали. А як ви про це дізналися? Ви як, опитали когось? Чи як? Ні, наш інспектор зайшов до салону транспортного засобу, подивився, відкрив відчинені всі вікна фортки, то зрозуміло, що кондиціонер не використовується. А взагалі, як відбуваються ваші перевірки? Ось зараз ми підійшли до цього. Ви анонсуєте, ви кажете так, там у соцмережах, коли, до кого, який маршрут прийдете. Ви приходите, там все класно, чиста машина, всі готові, там біла сорочка на водієві, все нормально. Ви пішли, все як завжди. Як це відбувається? На жаль, навпаки. Навіть коли ми попереджаємо за майже за добу перевізників про те, що ми будемо завтра інспектувати їх маршрути, інвентаризувати, брудні салони, брудні сидіння, відвалюються. Навіть так, не поручні. Готуються навіть. Вони, може, і готуються, але за одну добу ти ніяк не зможеш. Ну, помити. Ну, помити – це таке півділа, але коли відкручується сидіння, то це треба зачастую міняти повністю салон, міняти повністю всі сидіння. Люки – це теж проблема велика. Більшість водіїв вважають, що вони мають відкривати, зачиняти люки, але насправді конструкція передбачена, щоб кожен пасажир мав можливість відчинити люк або зачинити в залежності від погоди. Тому це ми все теж перевіряємо. І за одну добу кількість машин, ми перевіряємо сьогодні 70 машин, то жодне автопідприємство не зможе зробити таку кількість машин за одну добу. Тобто це, якщо планово ведеться постійна робота з транспортом, тоді немає проблем. А коли ми бачимо, що ця робота вона не ведеться на підприємствах, то й виникає такі. Ну, а якщо прийти так тишком, як так, такий випадковий пасажир у годину пік, і все зрозуміло одразу? Ну, в годину пік нас не зрозуміють в першу чергу пасажири, тому що така інвентаризація, вона... Ні, щоб проїхатися десь 10-15 хвилин кожного транспортний засоб. Тому пасажири не хочуть чекати транспорт. Кажуть, що не можете перевірити в інший якийсь час. Тому ми перевіряємо у межпіковий час. Тобто якість обслуговування у процесі роботи ви не бачите, як це він окремо їде, скільки людей він бере, там стоячі, лежачі. Це окремо. Там... Ми все це в кучу якусь не звалюємо. Тобто є інвентаризація, коли ми перевіряємо ті показники, що я казав. Тобто, і тому немає якихось причин боятися, що якщо ми попередимо, перевізник не зможе змінити ні рік випуску, ні пасажира міського свого транспортного засобу. Це він основні... може змінити машину, перекинути з іншого маршруту, наприклад, хорошу машину змінити на погану. Потім немає такої кількості хороших машин, на жаль. Ви їх знаєте усі? Так, так. Ми ж фіксуємо всі машини, які ми вже перевірили, вони є в таблиці, тому а скільки їх взагалі з тих, наприклад, 600, що ви побачили на сьогодні, скільки, ну, таких нормальних, людських, які... Трохи більше 200. Тобто це ті машини, які вже зараз можуть нормально перевозити пасажирів, яких немає технічних несправності. Там з питаннями 400, або так, зовсім. Так, скільки так, таких, що ну, взагалі не можуть, ми а їздять? Ми вже порекомендували і по нашим рекомендаціям зняли взагалі з маршрутів близько 20 транспортних засобів. Це за 9 днів нашої інвентаризації. Так, це ті транспортні засоби, які вже взагалі не можуть перевозити пасажирів, яких відвалюються повністю всі, майже всі сидіння, поручні, неприключені і так далі. Що кажуть? По-перше, що кажуть пасажири, чи допомагають, чи є реакція, бачать, читають вас у соцмережах, чи йдуть на контакт. І що кажуть перевізники? Там же ви ж, мабуть, дійсно там ворог для усіх, чи ні? Ну, пасажири, більшість з них вони досить активно в нашу працю долучилися. Тобто кажуть нам про якісь недоліки, мені особисті повідомлення і в нашу групу в Фейсбуці, яка називається «Смерть маршруткам». Тобто там все це, про все це люди зараз висказуються. Наш один з інспекторів нашого сектору контролю та моніторингу договорних зобов'язань, він постійно моніторить цю Фейсбук-сторінку. Треба відеоканал спеціальний, люди туди кидатимуть відео кожного дня, ви матимете матеріал живий. Так, проїхав, дві хвилини зняв, показав, виклав. Ми тільки за, тобто ми тільки за, ми підтримуємо таку ініціативу, завжди
відео знімайте, це буде дуже добре. А перевізники, вони зараз не розуміють, що робити. Тобто запит від влади, який пішов на зникнення маломісного транспорту, а у нас його по місту близько 700 машин, тобто це більше 60%. Ну, вони не розуміють, що з цим далі робити. Деякі вже зорієнтувалися. Тобто як не розуміють? Не розуміють, як їм жити і так, чи вони не де розуміють, брати куди, машини? Куди це дівати і чим це міняти? От ті, які зорієнтувалися, вони вже зараз приходять з пропозиціями, кажуть, от ми вже готові там привезти до міста 10, 15, 20 автобусів на такі-то маршрути, готові вже далі обслуговувати. А деякі досі не розуміють, що все це надовго та всерйоз, як то кажуть. Ну, ніхто добровільно не хоче сказати, що я там не пораюся, в мене немає ресурсів, машин, людей, там я піду. Добровільно я ніхто не добровільно хоче. Я вам скажу, що більшість наших автоперевізників, вони навіть не готові будуть обслуговувати ці великі автобуси. Тобто автобус чому? Малої міськості, він не потребує багато місця. Тобто для нього потрібна досить маленька ремонтна майстерня. Для великого автобуса треба розширювати базу, тобто це треба десь зберігати їх. І є в нас велика проблема, яка існує вже дуже давно, десь близько 20-22 років, це привлічений транспорт. Тобто це коли транспорт не перевізника, а коли він його винаймає в оренду і використовує для обслуговування на маршруті. Тобто це транспорт, за який він майже не несе ніякої відповідальності в плані технічного стану, в плані водія, тому що це найманці. Але він з нього як отримує кошти. Якщо це його маршрут, він виграв там тендер, так то так. Він відповідає. Це ми з вами розуміємо, що це якось не по-людськи, як то кажуть. Да? Тобто це не бізнес, це якось там отримання прибутку, як то кажуть, з повітря. Але зараз у нас така ситуація сталася, що у місті Дніпрі, що дуже багато найманців. Це близько 30-40% транспортних засобів, які винаймають виключно в оренду. Скажіть, за результатами цієї вашої інвентаризації, питання підвищення вартості проїзду, воно стане актуальним знов? Я так розумію, що там перевізники вам розкажуть, що ну, це неможливо за таку ціну їздити. Ну, як завжди, те, що ми чуємо. Давайте піднімайте там 8-9, там собі вартість розповідатимуть, як тут неодноразово у студії розповідали, що це збитково. Підвищиться вартість проїзду найближчим часом? На щастя, часом. Це не в зоні моїх компетенцій, тобто я про вартість. А чуєте такі думки, кажуть я вам? Я знаю, таке? Що міська влада проти підвищення. Тобто зараз, коли паливо трохи зупинилося у рості, коли долар трохи впав. Тобто зараз розказувати про те, що треба піднімати тариф, ну це дуже зарано. Ні, дуже перевізники зарано. Вони вимагають, якщо там ви кажете, ці машини там не мають тут бути. Вони кажуть, а нам знаєте, треба там коли у травні, 15 гривень за проїзд. У травні, коли заговорили про підвищення тарифу, перевізникам поставили умови. Якщо до вас не буде ніяких проблем і ніяких претензій з приводу стану ваших транспортних засобів, можна буде розмовляти. Зараз навіть наша інвентаризація показує, що по кожному з маршрутів десь 2-3 машин, вони мають якісь зауваження по технічному або санітарному так. стану. Так. Тобто які можуть бути розмови по підвищенню якості. Вони можуть бути виключно тоді, коли всі ці претензії будуть знято, коли виправляться перевізники, коли вони почнуть вичищати салони, не будуть використовувати транспортні засоби, які вони, в принципі, за правилами дорожнього руху не мають права використовувати. От тоді можна буде розмовляти про якісь тарифи. Я тут бачила, що ви сьогодні перевіряли 19-й, 119-й, 118-й, це перемога. Я знаю, користуюся. А що побачили? 19-й. Я особисто знімала відео у цій маршруті. У нас більше тижня вже на першій позиції антирейтингу був маршрут номер 31, на якому ми знайшли десь майже третину транспортних засобів, які потрібно просто ставити під забори і не використовувати так. в принципі по, на перевезеннях пасажирських. То сьогодні вже на перше місце переходить маршрут 119. Так? Це при тому, що після того, як ми почали перевірку, ми знали, що на маршруті має працювати близько 24 транспортних засобів, більшість з них втекла. Тобто 60% транспортних засобів, вони просто втекли з маршрутів. А вони не вийшли. На підставі того, що в них там ремонтні роботи мають бути, щось інше. Ну так. ось вам результат. Бачите, якщо комісія, то ми не вийдемо на маршрут. Ну, знаєте, у нас на таких людей є теж, для таких людей є відповідь. А що будете робити? Середини вересня транспортні засоби, які не пройшли інвентаризацію, буде рекомендовано не використовувати на маршрутах. Тобто, якщо такий транспортний засіб, який не пройшов інвентаризацію, буде побачено на якомусь маршрутів, перевізник має великий ризик, що він втратить в принципі цей маршрут. Що означає буде
буде рекомендовано? Тобто ви не можете там штрафні санкції, ви тільки рекомендуєте департаменту транспорту? Ми як орган місцевого самоврядування не маємо права втручатись в господарську діяльність, але в нас є договірні зобов'язання, згідно яких перевізник має використовувати транспортні засоби, які мають всі технічні справності, вони мають підтримувати санітарний стан, а ми не впевнені в тому, що ці транспортні засоби, вони згідно наших договірних зобов'язань використовуються. Тому ми рекомендуємо для того, щоб наші інспектори спочатку перевірили, чи все там в порядку, а потім вже використовувати на маршрутах. Так, ну що, на сьогодні, на жаль, маю завершувати. Я пропоную поговорити з нашими редакторами про можливу співпрацю, щоб ви там якусь інформацію легше отримували за нашої допомоги також від користувачів, від громадян. І я сподіваюся, що коли ви перевірите усі, коли ви перерахуєте усі 100% маршрутних таксі у нашому місті, таксі – це таке умовна назва, я почую, побачу вас у цій студії, розкажете про висновки. Добре? Обов'язково. Дякую за візит ще раз. Ще раз подякую нашому гостю. Іван Васючков, завідуючий сектору контролю та моніторингу договірних зобов'язань Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, говорили про інвентаризацію транспортних засобів, так званих маршруток, що у Дніпрі використовують у якості громадського транспорту.